Україна має моральне право бити по території Росії. Про це заявив Володимир Зеленський у інтерв'ю Скотту Пеллі. Водночас президент України зазначив, що ЗСУ використовують зброю партнерів лише на українській території. Так, є деякі операції, які проводить Україна, відповідаючи на відповідні операції з боку Російської Федерації. Але не карательні операції, як це роблять вони, вбиваючи цивільне населення. Але Росія повинна знати, якщо з того чи іншого місця, де б воно не було, буде вилітати ракета по Україні, значить в це місце Україна має всі моральні права відповісти. Деякими нашими операціями ми показуємо суспільству Російської Федерації. Зверніть увагу. Президент України заявив, що нещодавні атаки на російські кораблі у Чорному морі можуть повторитись. За його словами, Росія повинна чітко усвідомлювати, що де б не був цей корабель, ми за всі ці удари по Україні його дістанемо. Ці об'єкти для нас абсолютно законні цілі. Де б вони не знаходились? Якщо з цього корабля вилітають ракети по нашому мирному населенню, ми маємо право бити по цих кораблях. Це не цивільна ціль, це ворог, який забрав життя наших людей і забирає щоденно. Глава держави прокоментував і повільний прогрес під час контрнаступу. За його словами, зараз захисникам важливо просуватись вперед бодай на невеликій відстані і не давати перепочинку президенту країни-агресора. Зеленський визнає, що прогрес у контрнаступі повільний, але, за його словами, війська продовжують рух вперед. Наразі лінія фронту перетворилася на артилерійську дуель, де росіяни і українці випускають по 40 тисяч снарядів на день. Складна ситуація, буду абсолютно відвертим з вами. Ініціатива у нас – це плюс, це дуже важливий момент. Ми зламали на сході нашої держави, ми забрали ініціативу, зупинили наступ російського окупанта і перейшли в наступ. І незважаючи на те, що він не дуже швидкий, але важливо, що щоденно ми йдемо вперед. Вбиваючи цивільних, Путін хоче зламати Україну. Зеленський наголосив, що після всього того, що накоїла Росія у Бучі, Маріуполі та інших містах України, не може бути жодної довіри. Тому гарантії, що ворог не повторить цього знову, немає жодних. Свободну людину можна тільки зламати. І Путін, обираючи цивільні цілі, він саме цього хотів результату – зламати. Бо довіри людині, яка пройшла ось такими кривавими кроками, з такими словами, яким не можна довіряти, довіри до цієї людини немає. Бо це вже давно не людина.